беги, не беги. Поворачивайся, Андрей, поворачивайся. Чабан Патрон, На живот, Андрей, вот так, на него. Чабан Патрон, подними его, переверни. Руки прижал. Ручки прижал. Загадок назад. Вікова категорія 1012. Вікова категорія 1640 кг. Я його обнімаю за шию. Взяв одну сторону захват. Тисніка. Ноги сильні. Сейчас и Максим. Запросы на такой устаю.